Доброго вечора, шановні. Чому ви щовечора? Тому що зараз у нас сонечко вже на при заході, і я трошки поливаю свої горшки. Так, не треба поливати, бо у нас перепадають дощі. Я вже казала, що я помідори взагалі ніколи не поливаю. Та й все буяє, бачите. Може, проти сонця не так видно. Але хочу сказати, бо багато людей розказує про горшки, але я чомусь ніде не зауважила, щоб сказали, що для горшків потрібні піддони. Бать чому? Тому що ось я зараз свій перчик полила. Я перець ґрунт не сажу, тому що їх з'їдають слимаки. Якщо не листя, то навіть плоди не дають дозріти. Це я показувала в минулому і позаминулому році, в моїх відео є. Тому я отак от пару перчинок, щоб десь при нагоді салат зробити. І сажу їх у відра. Ну, це, напевно, 7-літрове чи 8-літрове. Тут я посадила. І чому я його тут поставила одинокого? Тому що я кинула горох на проростання. Духмяний горошок, пахучий, бачите? А він взяв та й проріс. Ніде не хотів рости, а у перцю проріс. Ну, то я вже горох не переносить пересадок. Тому що я вже його так залишила. Думаю, буду кохати і перець. І духмяний горошок, бачите, тут до патика підв'язала і все. Але розмова йде про те, що якщо ви оцей горщок, він має дірочки, як би ви там не укладали, що би ви там не робили, поливаєте і все зразу стікає. Якщо не поставити піддон, то все йде в ґрунт. Тому ось тут у мене, бачите, полила і водичка вся у піддоні. Зараз іще покажу. Ось тут у мене при вході біля теплиці теж я собі поставила отаку красу. І ця краса уже в горшках отаких, бачите? Ось. Але, знову ж таки, бачите, полила я її, а вона вся вода тікає. Тому ось важливо, ну тут менше, не видно, а ось тут ось теж видно, що є вода, я їх полила. Бачите, яка краса? Ось, дуже гарненько виглядає. І для того, щоб ця вода затримувалась. Тому що так все пролітає і не чіпається. Ну, тут ось ці свої квіточки ще є. Де у відро, де у піддончик. Ось, теж ставлю ось отак, от, навіть такий великий, щоб бачити, скільки води треба для поливу. Ну, я не люблю із крана поливати. Я не бачу, скільки там тої води пішло, чи рослина взяла воду, чи не взяла. Бачите, тут у мене такий мікс гарний. Трошки треба чистити герань. Але мова не про те. Ось, що я хотіла вам сказати, що навіть от колюс, я його поставила і теж піддончик ставлю, щоб... А це я свої чорнобривці попересаджувала, бо їх уже зовсім слимаки доїдали. Ну, зараз вони трохи вже очухуються. Я думаю, все-таки от будуть у мене ще чорнобривчики ці. Але цього року, шановні, я дала маху. Ну, вік живи, вік учись. Не дарма кажуть. От зараз ще вам покажу, як... Не бачу цьогоріч, де маленькі кущики зовсім, де вирвались. Ось, бачите цей кущик? Отут гарні. Вирвались і слимаки вже не чіпають. Де вже обросли, трошечки стали міцніші, то не чіпають. А де маленькі отакі, ну будете сміятись, коли вечірком хочеться прогулятися, ну пішла позбирала слимачки. Ну, нема бабі, що робити, то що, слимаки збирає. Ну, і тут краса, бачите, це вже захід сонця. Отак, от дуже гарно виглядає, рослини гарні, вологи тут хватає. Ну, це я щодо горшків чи відер, тобто, що потребує поливу. Оце в мене було, як кажуть, така тема, бо я дивлюся, шановні, показують все, але... Як кажуть, не звернули увагу, а це дуже важливо. А може, хто ставить, знаєте, на
підпитку, ну, якщо б брала вода, може, в якісь тазики, але це незручно. Головне, оце з-під м'яса такі лоточки, вони глибоченькі, і цього вистачає. Ось, подивіться, яка краса. І що ж я буду робити, як ромашка відцвітає вже, бачите? Вже вона не ту красу має, трошки обрізала погані квіточки. А, і ще, шановні, при нагоді. Ну, як це називається? Чогось ячмінь гривастий? Чи це вже мені на розум зараз прийшло, ячмінь гривастий, треба дивитися. Чи це насіння було фокстейл? Лисячий хвіст, лисохвіст. Але щось дивилася, він вроді би не такий, але дуже гарно виглядає. Бачите, такий собі куточок такого міксу. Гарно, гарно. І це теж насіяли самосійка. Бачите, не знаю, як навіть називається, мельнянка чи як вона, але це із самосіва. Оце я її залишаю. Ось там в мене навіть теж відцвіло. Ось така в мене тут грядка, така вже остання була. Ось, бачите, відцвіло, воно мені не заважає. Тут інше вже буде, кермек, сухоцвіт буде. А це хай трошечки насіння достигне, я його знову понасіваю, де що буде. А це лебові ротики, бачите, які вони гарненькі. Це я верхушечку зрізала і укорінила. Тому вони такі пізненькі, ось маленькі, пізненькі, вони укорінені. Непогано, між іншим, це теж перше в житті я отаке зробила. Ну, але нічого, вік живі, вік учись. Так що, будемо вчитись, пробувати. Ну, красуня. Ну, все, бувайте здорові. Тихої вам ночі спокійної, миру, добра і здоров'я. Буде здоров'я, буде настрій, буде робота. І все буде добре. Бувайте здорові.